10-та державна пожежно-рятувальна частина міста Хуста отримала сучасну техніку, таку цінну в боротьбі із надзвичайними ситуаціями на території району. Нове пожежне авто із обладнанням обслуговуватиме Хуську ОТГ та Хуський район. Розраховане воно на 8 тонн води та 800 літрів піноутворювача. З нею є можливість ефективніше боротися із пожежами та надзвичайними подіями. Особливо це актуально у населених пунктах сільської місцевості, де є проблеми із водопостачанням. Сьогодні разом із Валерієм Лунченком мали нагоду побачити та ознайомитися з цим автомобілем, пише в себе на Фейсбуці перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький.